Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні о, в мене вимушений е, момент, коли я ще не працюю, і тому я вирішив з вами е, зробити такий е, незвичний, може, етер, пройтись по американським новинам. Ви знаєте, вранці люди встають, беруть. Наливають собі кави, да, і сідають за новини. Багато з людей сідає за російськомовні новини. Інші люди сідають за україномовне, я сідаю за американські новини, але но роблю це чесно вам. Кажу, може, може, два рази на місяць. Немає в мене абсолютно такого бажання. Або звички кожного дня, кожен свій день починати з новин. Кожен свій день я починаю, як правило, з перевірки техніки і з того, щоб ну, впевнитися в тому, що буде безпечно як оператору, так і людям навколо нього. Отже, які новини? Ну, головною новиною зараз, однією з головних новин зараз є. Те, що відбувається зараз з Путіним. Путіна можна сказати, що плющить та ковбасить. Повторюю: я не за те, я завжди казав, що треба ігнорувати будь-який там новини з Росії, будь-який там. Тобто, багато людей в Україні, якщо ви звернете увагу, вони за вакуумом, скажімо так, власних новин. Дуже сильно пильнують, а що ж там у них? да? Ну, До речі, такий же самий як би, хвороба у російського населення, яке сприймає Україну як якусь розвагу, як якісь новини з України для них це ну, розвага, це щось таке, про що там поговорити, і зайвий раз сказати, які вони <кій> гарні і які українці погані. На жаль, Uh, багато uh, з українського населення теж страждає такою ж самою хворобою, і, uh, скажімо так, якщо не можна задати шкоди на фронті, да, то давайте ми там їх хоча б обільємо. Я вважаю, що це uh, неправильна поведінка. Я вважаю, що все, що вони заслуговують від українців, це. Uh, Ігнор абсолютно повний, призирливий ігнор, Презирливий призирливий ігнор. Він, до речі, дістає того, хто хоче, щоб про нього казали, як про великого там, чи якогось там самокласного, надзвичайно, він діє як холодний душ і дуже бісить опонента. Ну, добре, але Сполучених Штатах Америки. Ви розумієте, що новини зовсім все по-іншому відбувається. І я хочу, до речі, почати з того, що студент зараз в новинах першої новини, до речі, Путін іде Другою. Перша новина йде про те, що студент з католицької школи, який з групою своїх однокласників, приїздив до Вашингтону. Вони приймали участь в демонстрації, яка називається Pro-Life, тобто, це проти абортів. Вони є прихильниками Трампа. Вони всі були вдягнуті в червоні кашкети, де було написано «MAGA». Що означає, це є мото Трампа, коли з яким він шов на вибори? Це означає «Make America Great Again», Тобто, давайте зробимо Америку знову великою. Це було мото Трампа, і е е що відбулося е відбулося те, що в соціальній мережі потрапило відео, яке стало віральним. Це називається так «Viral відео, тобто сенсаційним, розійшлося дуже швидко. І е, це відео публіку, опублікувала одна студентка з Гуама. ГУАМ це острів, який під протекцією Сполучених Штатів Америки з Другої світової війни знаходиться. І е, якийсь комент з цього приводу дав Вашингтон Пост. Вашингтон Пост на цьому відео було е, видно, що е, індіанець, тобто. Це називається Native American, тобто американець, який не просто народився на американському континенті, а який принале повністю приналежить американському континенту, тобто індіанець, і цей індіанець є ветераном війни у В'єтнамі, і він е, приймав участь у попередній демонстрації, яка я так розумію, відбувалася того ж дня, може, е, де м, вони там оголошують про свою гордість да і незалежність, тобто індіанці. От, і він з цим бубном <кій> співав індіанських цих пісень, бив цей бубон, і цей підліток стояв напроти нього. І в нього була така посмішка, якась така незрозуміла. І інші діти, хто там пригав, хто там співав разом, хто там ще щось. Ну, дуже важко сказати, що це була саме агресивна поведінка по відношенню до цього індіанця. Так от. Вашингтон Пост, який належить власнику Amazon, Amazon, хто не знає, це величезний, саме величезний ретейлер онлайн ретейлер у світі, тобто магазин у світі, належить людині, яка дуже сильно співчуває партії демократів конкретно Клінтонам. І не шкодує грошей на те, щоб. Робити будь-які публікації, які е, якби, принижують Трампа в очах читачів або глядачів, от і Вашингтон Пост використав цей момент для того, щоб показати які е, люди з католицької школи, які вони не хороші, і оцей конкретно підліток він е, е, стоїть там прямо в очі дивиться цього індіанця. І стоїть, ну, начебто, в такій агресивній позі. Я хочу сказати, що так, підліток стояв, скажімо так, досить близько до цього індіанця, що є якби порушенням персонального периметру. На це можна звернути увагу. Але будь-яких агресивних дій у цього підлітка, ну наприклад, я не побачив. Що сталося після цього? Це я вам про журналістику українську, до речі, хоч ви думаєте, що це про Вашингтон пос я розказую. От. Що сталося після цього? Після цього, через декілька днів, батьки цього підлітка і цей підліток подали позов в суд на Вашингтон Пост, в тому, що Вашингтон Пост своїм предупередженим ставленням до Дональда Трампа поставив, по перше, репутацію цього підлітка зруйнував і поставив його життя та здоров'я під загрозу, тому що підліток тепер отримує. Hate letters, тобто листи ненависті, погрози, різні меседжі, ви розумієте, да? ну то те саме, що отримую я. Тільки мені нема на кого в суд подати, бо там нема з кого спитати в Україні, наприклад. да? Як з керівника СБУ не спитаєш з нього, як Гуся вода поки що, да? так і з так званих журналістів не спитаєш. От, і я вам просто пояснюю, як це відбувається тут. Вони подали позов в федеральний суд, тобто більш високий суд не просто на рівні штату, а на рівні всієї держави. Колись у нас буде такий унітарний суд, я вірю в це. Тому що погрози ну, поступають з різних штатів, тому це вже виходить на державний рівень, такий кримінальний кейс. І подали вони на скомпенсування да, всіх цих. Болю та страждань, як це називається, на 280 мільйонів доларів. А в Сполучених Штатах Америки, якщо ти відморозишся, коли тобі подають такий позов, да, як це прийнято в Україні, то закінчиться тим, що ти його повністю сплатиш. Тому спок uh, тобто, як то кажуть, у вас присуха, да, чи при хто там цей речник. Вашингтон Пост зараз заявив, що вони дуже уважно знайомляться з усіма деталями цієї справи і готуються до дуже серйозного захисту від цього. Ну, як би там не було, я впевнений в тому, що мільйонів 5 доларів ця сім'я на тому, що Вашингтон Пост, головний редактор, зробив цю помилку. Ця сім'я вже заробила за кошти Вашингтон Пост. Звинувачується не просто, не просто то, що там зруйнувало репутацію підлітку, що там погрози, і все. А в чому саме провина Washington Пост, там чорним по білому написано, що провина в тому, що випускаючі редактори не перевірили інформацію, не перевірили її об'єктивність і випустили її для загального споживання. От в чому зрозуміло, да? Я вірю в те, що рано чи пізно у нас все буде саме так. Тоді люди, які щось пишуть да, і дають на споживання українському народу, будуть дуже добре думати, що вони роблять, бо це може закінчитися для них дуже погано. Також треба подумати про те, щоб була не просто. Що ой, а він бідний журналіст, а в нього нема грошей. Ну, якщо нема грошей, то держава повинна люб'язно такому журналісту дати е, можливість ці гроші заробити. Наприклад, в каменоломнях е, ну, безплатне буде харчування, безплатне проживання, в каменоломнях під наглядом. Е, Людей, таких м'язистих, да, спортивного вигляду хлопців, ну не титушок, да, а охоронників, які будуть працювати і охороняти тих, хто буде займатися каторжними роботами. Тому що якщо ти щось заборгував, то ти повернути свій довг і борг, да, і я думаю, що. Якщо ти наговорив на 5 мільйонів доларів, а в тебе їх нема, і ти думаєш, що з тебе їх не можна спитати, то я думаю, що якщо потрапити на каторжні роботи, можна там чесно їх відпрацювати е, на адресу тих людей, які, е, яким ти заборгував. Або е, може вони публічно тебе вибачать. Якщо ти публічно попросиш вибачення і покаєшся, що більше так робити не будеш, і може, ти уникнеш каторжних робіт. Я думаю, що так саме так повинно бути. У нас у нас. Якби з'являться справжні журналісти, а не те, що зараз там бігає і вирішить про всякі сенсаційні знахідки. Ну добре, давайте тепер до новини номер 2 на сьогоднішній день 20 лютого. Але для нас вона якби більш зрозуміла, більш понятна. Це, Це новина, яка стосується заяв Путіна. Путін мав. Звернення до російської російського суспільства у вигляді звіту щорічного звіту перед російським суспільством. Ну, це така копія копія американського State of the Union Address Тобто State of the Union Address це звернення американського президента про стан держави, стан держави Union Союз. Як це не дивно, да, Союзом називається Сполучені Штати Америки, Бо вони об'єдналися в Союз. О. І е, про це нам каже. Про це нам каже Блумберг. Хто не знає, хто такий Блумберг? Блумберг це е, мільярдер, е, він. Е, Єврейської етниці, і він в свій час був обраний мером Нью-Йорка після мера Джуліані, який колись був прокурором і навів порядок в місті. він мільярдер тоді був, він зараз залишається мільярдером. Саме відомий, найцікавий факт про Блумберга це те, що Блумберг придумав оцю бігущу строку в телебаченні. Це він був винахидником цієї бігучої строки. В нього був телеканал, який і зараз є величезна імперія, яка повідомляє економічні новини, тобто положення ринку цінних паперів, що там, як там, які події, як на економіку світову або окремо країни можуть впливати. Це всім відомо. Bloomberg TV є, Bloomberg Радіо. Друковані матеріали, це він є власником цієї імперії цілий. Тобто те, що каже Блумберг, всі прислухаються, мається на увазі не він сам, не тільки він сам, а його медійні аутлети. Бо це, як правило, пов'язано з економікою, як правило, це ну, якби аналіз, дуже чіткий, дуже об'єктивний і е е важливий, е е автором цієї. Статті в Блумбергі є Генрі Мейер і Степан Кравченко. А, нагадую вам, що багато журналістів українських справжніх працюють в західних, в західних засобах масової інформації, де, звісно, їх вже навчили, що таке журналістська етика. Правильно? От. <кій> Значит, Путін робив своє звернення 20 лютого. І що сталося, я вам повинен спочатку пояснити, що сталося перед цим. Перед цим сталося так, що було розірвано договор, який був прийнятий ще під час холодної війни. Це був це був договор про обмеження ракет середньої дальності. А, обидві сторони, якби звинувачують одне одного, що хто там перший вийшов з цього договору. Ну, як би там не було. Як би там не було, вийшов з цього договору, получається, прийняв рішення Трамп. Що він поясняв, я чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Ну щось він там поясняв, що Росія все одно ці е, ракети якби готує і готова розвернути в будь-який час. І е, строк цього договору закінчується. Я думаю, що ви можете пошукати е, більш детальну інформацію, але одразу вам кажу: не шукайте її російською мовою. Все, що ви прочитаєте російською мовою, так званий інфропростор е, російською мовою, не важливо чи це. На російській території написано або на території будь якої колишньої радянської республіки не є об'єктивною інформацією на такі теми місцеві журналісти, як правило, беруть інформацію з більш центральних джерел. Більш центральні джерела, як хтось тут висказався, хрюкають так, як треба Кремлю. Тому, якщо ви щось шукаєте, шукайте англі... англійською мовою, і як правило, хоча б з британського джерела. Хоча б з британського джерела, Тому що деякі країни Європи дуже залежать від російського газу і о, цензурують те, що і кажуть їх журналісти, от і давайте до цього звернення Путіна повернемося. Звісно, в мене це все англійською мовою. Я буду вам тут перекладати. Президент Володимир Путін дав сигнал під час цього звернення, що Росія буде націлювати нову зброю на Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки будуть розміщати ракети в Європі, після того, як дуже Цю знамениту якби, договір часів Холодної війни. Це договір був, я не пам'ятаю, чи між Картером та Брежнєвим, чи між Рейганом, та хто там був Горбачовим, і Путін заявив, що незважаючи на те, що ідуть якби побоювання побоювання нової гонки озброєнь. Якщо американці будуть розміщати ракети в Європі, ми будемо націлювати наші ракети прямо на Сполучені Штати Америки. Що відбувається? Відбувається те, що про Трампа можна розказувати що завгодно, який він там друг Путіна, і все таке. Це все ми вже чули. Всі ці казочки. Ну, Трамп не забуває про американські інтереси. Не забуває про інтереси союзників своїх в Європі, і Трамп, справді збирається розміщати ракети середньої дальності, середньої дистанції для того, щоб Росія дещо вгамувала свої апетити відносно сусідів. Бо Росія на прикладі України до цього Грузії продемонструвала своє справжнє політичне обличчя. Оновленої України, начебто, після того, як радянський Союз розвалився російське керівництво за підтримки, звісно, російського народу, демонструє досить агресивну політику по відношенню до сусідів, не якби як сказати, прямими, абсолютно безпосередніми сусідями Росії, є деякі країни, які є блоку НАТО. Тому Трамп робить те, що він робить. Трамп буде, буде розвертати ракети, які в тому числі здатні нести ядерні боєголовки, він буде їх розміщати в Європі. І про що йде мова? Мова йде про те, що тон, якби інтонації Путіна, який він. Любить використовувати да, під час таких звернень щорічних, були вже не такі впевнені, як рік тому, коли він показував комп'ютерну графіку для усіх, да, з моделями нових ракет, які вони розробили, і також хай-тек зброї, да, тобто зброї зовсім інших принципів, революційної зброї. Яка повинна <кій> на цій комп'ютерній графіці в чому була? Може помилка, може, це було зроблено спеціально? На цій графіці, яку я пам'ятаю, потім по всім новинам показували, вони показали мультяшку, якщо можна так сказати, да? тобто анімацію, де ракета Десь Сибіру, там, десь Урал, Сибір приблизно, тобто був глобус. На глобусі є, ви розумієте, ну, ви можете бачити континенти, да? інакше тоді не зрозуміло, чи це глобус, чи це просто м'яч футбольний. Да? І, і, і нема кордонів країн, нічого нема, але є загальні зображення континентів. Да? І на цьому ці аніматори російські, да? ці. Що бредять вони бредять, да, за це світове господство? Чи як це сказати? вони намалювали таким чином, що ракета, начебто, стартує, вилітає десь там Урал, щось таке. Сибір, Урал, да, і летить і в американський континент, і там де Вашингтон. І американці так на це подивилися, це рік тому було. І кажуть, оце в них звернення до нації. Це отакий тяжко вона показує, що ця ракета вона ж неявно полетіла там не в Арктику, не в Антарктиду, а конкретно в Америки. Нам загрожують. Нам загрожують. Трамп він дуже швидко на це відреагував. Причому не Твітером, нічим Трамп, я так поняв, почав віддав накази, почав роботу по а, а, підготовці того, щоб. Не, не мультяшками, як це росіяни люблять, а насправді розмістити проти цього чортового Путіна ракети в Європі. Звісно, що російська розвідка трошки там, поки вони вдуплилися, поки вони зрозуміли, що відбувається, і тепер вони вже зрозуміли, що відбувається, і тепер пішла відповідь Путіна. Да? І відповідь Путіна, ну в Сполучених Штатах Америки, це називається патетик. Патетик це означає жалюгідно. Чому жалюгідно? Тому що як заявляє один з аналітиків колишній. Не радник Путіна, а хто він тут був, колишній, колишній дипломат Владимир Фролов, колишній російський дипломат та аналітик закордонної політики. Він сказав, що ну, справа в тому, що те, що Путін сказав, воно нової загрози якби ніякої не ставить, тому що ракети вже націлені і завжди були націлені. на Командні пункти в Сполучених Штатах Америки. Бо що сказав Путін? Путін сказав наступне: Росія буде вимушена. Вони завжди вимушені, Ви ж знаєте, да? їх примушують. Вони ж бідні оточені ворогами, і їх всі примушують. Да? Росія буде вимушена з виробити та розвернути зброю. Яка може бути використана не тільки проти територій, з яких іде е, безпосередня загроза, а також проти територій, де робляться рішення, щоб використовувати будь-які ракети проти Росії? От. І е, е, написано, що коли він сказав ці слова, там бурхливі аплодисменти, овації одразу в залі, від сотень? Е, Офішіалс, тобто це державних посадовців, які всі зібралися в цьому холі біля Кремля, От. ну, все як в Північній Кореї Кореї, да як Сталін, коли промови робив в радянському Союзі, з традиції там не змінюється. росіяни дуже консервативні відносно цього. А, і е, тут я вам вже пояснив пояснення, що ніякої нової загрози це не робить. Чому? Тому що в них ракети вже націлені. Прекрасно, ніхто від них не очікує ніяких там би, послаблень в цьому е, сенсі, і е, до цього всі готові. Е, Вашингтон офіційний заявляє, що вони не будуть. Е, Розвертати а, наземного базування ядерної ракети в Європі, але вони будуть розвертати звичайні ракети а, в Європі а, перше, вперше з того моменту, коли вони були забанені цим законом, цим договором під час холодної війни. А, також там була друга частина, а, другий був пакт. Який стосувався ядерної зброї, і він закінчується, і строк його дій закінчується через два роки. Тому о, ризик конфронтації якби піднімається. Ну і м -м, зрозуміло, що Путін та всі, хто його підтримують. Е я думаю, дуже цієї конфронтації радіють і будуть її підігрівати. Звісно, робити обличчя таке при цьому, що вони вимушені це робити. Що їх національні інтереси, хтось там чіпає дуже сильно, хтось там Росії, як завжди, дуже сильно загрожує. Що відбувається? Хтось сказав у нас таку сентенцію, що «Oinkin Елонг. Оенькінг це а, порося робить оньк, оньк, це так американці кажуть, тобто хрюкають да? в перекладі. О, е -лонг це разом, або підтримуючи, або разом, або ну, люди йдуть поруч, да? або щось роблять разом. О, так от хтось прокоментував з американських політиків, що ці всі російські, там, ці, що Путін сказав, то вони хрюкають разом з ним. Оенькінь, е досить ну Може, вам трошки не так смішно, але по-американськи це звісно ну дуже, дуже смішно виглядає і звучить. О. І Путін попереджує як завжди. Да, вони попереджують в них же тільки мир, і вони сама миролюбива країна, і все таке. Путін попереджує, що нову зброю, яку Росія буде розгортати, буде вона відповідати вимогам. Короткого часу польоту. Тобто, як правило, ці ракети повинні летіти всього-навсього 10-12 хвилин, точно так, як американські ракети, які розміщають в Європі. І він заявив, що «оф... officials in Washington, тобто державні діячі в Вашингтоні, повинні порахувати і якби, прийняти до уваги дальність і швидкість наших майбутніх систем зброї. Таке він, ну, поради таке дає, да? ну, погрожує. Тобто. Путін при цьому не вказав, яким чином він буде ну, бомбардувати американську територію за 10-12 хвилин, не маючи баз, які досить, ну, якби близькі до. Американських кордонів. Ну, о, за виключенням Аляски. Ну, на Аляски там нічого нема. Там, хто не знає, Аляска це е, три місця і вісім е, сел, і, а все інше це ха, сайти, де добувають алмази, добувають е, е, нафту, і нічого там немає. Там навіть доріг немає нормальних там. Як там є цих пару шляхів, тільки, які, які там замерзають, кригою покриваються. Ну, Головний, як у вас маршрутка, да, головний засіб пересування на Алясці, да, а на Алясці головний засіб пересування це є. Літак, приватний літак, як правило, там шести місцевий, знаєте, і саме літаками, наприклад, у Сільпо, да? тобто сільські магазини привозять всі ці товари, їжу, все це робиться приватними невеличкими літаками, як правило, гідропланами, які можуть на поверхню озера е, сісти, бо ну, будувати аеропорти це теж якби, ну, вони побудовані, де вони потрібні. Но, е, біля кожного села їх би. Не побудуєш, може. Ну, я не знаю точно, але я знаю, що половина флоту, літачки в цих, вони на цих поплавках з поплавками цими літають. От, вони можуть як на льот сідати взимку, коли замерше вода озера, так і на воду. І там зроблені такі спеціальні, як причальчики маленькі, і туди можуть під'їжджати вже вантажівки і забирати цей товар, який літачки привозять. Тобто, це на Алясі, щоб ви розуміли, ну. Основний засіб транспортування. От. Ну, Аляска, це Аляска, а Сполучені Штати Америки, територія Сполучених Штатів Америки, так звані 48 континентальних штатів, бо окрім 48 континентальних штатів, Кон US Це називається. Існує також Гаваї, який досить далеко на півдорозі до Японії, і існує Аляска. Так, от, як вони збираються там бомбардувати стратегічні цілі 48 континентальних штатів, не маючи, не маючи можливості навіть розмістити свої ракети, ну окрім лише якщо підводні човни підійдуть ближче, от, то це Путін про це промовчав, да? нічого про це не сказав Куби в них немає. Вказується, коли в 62-му році був кубинська криза. Після цього це все було розрішено. Американський флот з'явився да і ніхто там не жартував. І Хрущов прийняв рішення відійти, відступити. А... О, я помилився. До речі. Я вам дав неправильну інформацію відносно хрюкання разом. Хрюкання разом це слова Путіна були. Російський лідер е, звинуватив також амер, е, е, союзників Америки в Європі, тобто партнерів по НАТО, назвав їх сателітами, які хрюкають разом з Вашингтоном по позиції відносно цієї зброї. Ну, ясно. Ну, дуже ввійшлива поведінка Путіна, ви ж розумієте, і всіх там інших це. Це те, на що їх якби максимум, чому вони там навчилися всіх в своїх школах КДБ. <кій> Бан був на land-based, тобто розташований на землі ракети в Європі з дистанцією польоту від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. Незалежно вони озброєні ядерною якби головкою або звичайною. Путін також дуже сильно пообіцяв, що зброя, яку минулого року він цими мультиками всім показував, скоро незабаром вона вже. Буде випущена. А, це вони, коротше, грають карту того, чого в них ще немає. Вона незабаром вже вийде в сервіс, і буде обов'язково цей понадзвуковий глайдер, який з ракети запускається, який може нести ядерну зброю. і... При цьому американський протиракетний захист не може його якби щось ним зробити. Також він обіцяв якусь могутню лазерну гармату, і, і страшенне зброю, як я розумію, яка повинна всіх нас тут дуже сильно налякати. Це підводний дрон під назвою угу. І Путін і його міністр оборони при цьому заявили, що Росії не треба підвищувати а, військові витрати на те, щоб а, забезпечити себе цією зброєю. Тобто, я так поняв, будуть використовувати роботу в'язаних якихось концтаборів, яка буде безкоштовною, чи як це вони збираються зробити? Ну як завжди, знаєте, ці. Обіцянки популістичні. Ну ви ж розумієте, що ця адреса вона насамперед не американцям адресована. Вона адресована власному народу. І от власний народ повинен відчути, що в них буде як колись Гітлер обіцяв зброю розплати, да, оружжя возміздя, і все в 45-му році. Там половина німців вірила, що зараз якась чудова зброя з'явиться, і війну не буде. Не буде поразки в цій війні. Так і саме. Ну? Нічим не відрізняється. Да? Сталін, Гітлер? і Путін. це Всім зрозуміло, що це якби одне і те ж саме. А... Андрій Кортунов. він є... Russian International Affairs Council Якась, якийсь там Тинтенк в Москві, Research Group, він є лідером цієї групи, тобто аналітик політичний, він каже: Я не думаю, що це справжній сигнал на те, що якісь будуть відношені до Вашингтону зміни. Це просто вони хочуть цим показати, що нічого не можна зробити для того, щоб покращити стосунки. І Росіянам вже якби нав'язують ідею того, що рано чи пізно буде, як то каже, кінець світу. Чи щось таке, щоб вони спокійно до цього йшли? Ну і тепер Bloomberg, аналітики Блумберга беруться за те, щоб проаналізувати стандарти життя в Росії, і вони кажуть, що Путін попередження Путіна відбулося. Відбулося наприкінці промови, яка обіцяла надати покращення в стандартах життя в 2019 році, після років стагнації і падіння реального рівня доходу населення, яке знову призвело до підвищення. Антипутінських настроїв в Росії, тобто він обіцяв на протязі досить довго якби звернення покращення стандартів життя в Росії. Закінчив він це розмовами про ракети, да розмовами про суперзброю, розмовами про те, що це не потребує ніяких там витрат додаткових. Щоб не переживали вчителі, щоб не переживали лікарі, да, там, діти в дитячих будинках і пенсіонери, він заявив про те, що цей рік, цього року, 19-го року, люди вже повинні відчувати зміни на найкраще, ми не повинні повторювати помилки минулих десятиріч і чекати. На перемогу комунізму він каже, мається на увазі, тобто він е, мав на увазі, що е, радянські обіцянки ідеальної, якби сосайті ідеального суспільства, який ніколи так і не матеріалізувалися е, за 70 років правління однієї партії однопартійної системи, <кій> і е, Тут є цікавий графік. На жаль, я не знаю, як його вивести вам на екран. Ну, я можу вам сказати так: що е, тут є графік, в якому е, це Блумберговський, тобто, це абсолютно він об'єктивний, абсолютно там проаналізували абсолютно все. І, е, Economic Russia real disposable income. Тобто, це справжній доход населення, який вони можуть витрачати на себе. Тобто, це не просто там, що комусь там щось впало, да, або хтось щось віджав, а це те, що люди заробляють. Ну, я вам так спробую трошки показати. Ось. Приблизно так, щоб не відсвічувало. О, десь так. Бачите? Значить, якщо ви подивитеся. Оце, що тут цікаво, оце, якщо вам не видно, це 13-й рік, а це 14. Бачите? Ось це обвалення, реакція, реакція доходів населення. Оце бачите? Це різке таке обвалення це Майдан в Україні. Це Майдан в Україні. І далі це Майдан в Україні і анексія Криму. Після анексії Криму. Західні країни, під, звісно, під дирижерством Вашингтону. Що зробили? Вони запровадили економічні санкції. Україна до речі, долучилася до цих санкцій через два роки, чи через, через скільки це ну це ганьба, це така ганьба, що я взагалі мовчу про це. От. І ви можете подивитися тут. І це саме низ, іде до 17-го року. Ось, ось це саме нижче, це я вам навіть скажу це приблизно десь травень 17-го року. Це робота санкцій, щоб ви розуміли, Ось що під тиском е, західних партнерів можна зробити з доходом населення Росії, щоб ви розуміли. Оцей такий спайк. Це одноразова була якась виплата пенсій в Росії за указом президента Росії. От. Ну і далі ми бачимо, що тут десь щось частину санкцій, хтось зняв, хтось там якийсь там, я не знаю, цей північний поток чи що там ця Німеччина мутить. От. І трошки, трошки відбувся ребаунд, да? трошки, трошки в них щось відстановилось. Ну, ви можете подивитися доходи населення Росії кінця 2013 року, ось я вам показую, індексовані, да? і доходи сьогодні. Ну, тут неозброєним оком видно, наскільки все це впало. І, е, звісно, що це після того, як е, відволікли населення на скажену перемогу лідера, безменного лідера Росії у вигляді того, що він, батько Росії, повертає російські землі, так звані, да, е, назад. В лоно да, сім'ї, чи як вони там це розказують. Дорога додому, да? Крим, дорога додому, що вони там знімали всі ці пропагандистські діла. Пропагандою населення не, не нагодуєш. Українці це, до речі, дуже добре теж знають. да. От. І е, проблема в тому, що доходи населення залишаються низькими, і е, вони відчувають це, і популярність Путіна за цього падає. Тому е, дивіться, коли. Популярність лідера в Росії падає в них, як правило, є два засоби. Перший засіб це розвернути якусь, і вона повинна бути успішною військову кампанію проти сусідів і сказати: Ось ми які гарні і тоді у людей трошки піднімається впевненість і в ринку, і в країні в інвестиціях. І другий засіб це звісно звинуватити в такої ситуації проклятих ворогів. Прокляти ворогі, це завжди були м, амтанта, да, так звана, це Америка, Британія. Завжди були ворогами. Нацистська Германія була другом, цілувалася десна до синіх зубів. Ну, поки вже, поки вже танки не переїхали через кордон Німецький, да, і ще останні ешелони пшениці ще йшли туди, на захід, от і е, тобто, другий засоб. Досить такої стандартної передбаченої політики російського керівництва це звинувачувати якусь там міжнародну напружену якусь ситуацію, якісь там е західні країни, імперіалісти. Оці імперіалісти американські, вони все ж хочуть захопити нашу е цю матушку Росію, хочуть зґвалтувати, і все таке інше. Вони забули, що коли вони на колінах стояли, чомусь американці їх не захопили. Хоча могли зробити це, я не знаю, за 48 годин могли б захопити всю Росію, якщо хотіли б, коли все це прийшло до абсолютно як морального, так і матеріального краху в 90-х роках. Ну, На цьому вони увагу, як правило, не загострюють, бо тоді їх населення може навчитися логічно мислити, правильно? А їм це не треба. От. І що тут далі про Путіна? Путін, який виграв новий термін президентський на шість років, в 2018 році, відчував, відчуває, що ну хід, хід це коли становиться спекотно від того, що тобі задають якісь незручні питання. Да, що люди починають протестувати, виходити на якісь протести, ще щось. Він, тобто, дома в внутрішній політиці відчував цей хід з населенням, яке не задоволено руйнацією стандартів життя, плюс до цього додавало те, що прийнято було рішення підняти пенсіонний вік. Тобто люди почали на пенсію йти пізніше, тобто людей можна експлуатувати довше. І також було піднято податок податок на цінність перекладі Я не знаю точно, який це податок. Хто там краще розуміється? Ну я так розумію, чим щось дорожче, тим більше платити податку. Цей податок було піднято, і це були дуже непопулярні рішення. Які населенню не сподобалися, також міністр економіки Максим Орешкін заявив про те, і це не додає яскравих якби фарбцю загальну досить таку неприємну картину з російською економікою. Він додає, що економіка піднялася. Наприклад, в січні лише на 0,7%. Це дуже мало. Це ну, недостатньо, щоб навіть наздогнати інфляцію долара. Тобто, насправді вона не піднялася, насправді вона ще й далі, далі опускається патріотичні настрої, які підтримали Путіна після анексації українського Крима. Починають розчинятися в повітрі, його е, виборчий рейтинг зараз саме низький за е, шість останніх років, е, згідно всіх опитувань. І е, хоча публіка продовжує довіряти йому як лідеру, але ця довіра найгірша за Більше, ніж останні 10 років. Такі от у нас новини. Тобто, нам пояснюють, що що б там Путін не заявляв, і чим як би, там, кулаками своїми не трусив. Ну, як, наприклад, лідер Північної Кореї, росіянам від цього жити легше не стає. Ну, росіяни вміють жити обіцянками, да? і тому я застереджую українців: не живіть обіцянками. Живіть сьогоднішніми. Так. Ну, що тут ще можна подивитися? Washington Post, який зараз подали на них в суд? Що в них відбувається? Так, цікаве рішення нашого Верховного суду, Супрім Корт. Супрім заявляє про те, що конституційна захист проти занадто дорогих штрафів зараз буде задіяний в проти деяких штатів, які підняли це. У мене є прекрасний, якби приклад цього. У мене є знайомий, який на траку помилково заїхав в район, який є житловий, і знак, що там заборонено вантажівкам. Туди заїжджати цього знаку або не було видно за кущами, який, до речі, це відповідальність місцевого уряду, щоб ці гілки були вчасно підрізані, чи його взагалі там не було, ну щось таке, і його зупинив поліцейський, який там на нього, я так розумію, очікував, і дав йому штраф 9 тисяч доларів. Це сума штрафу нечувана. Нечува в Сполучених Штатах Америки саме великий штраф, який я тут колись бачив, це близько 500 доларів за перевищення швидкості, і звісно, він найняв адвоката. Адвокат пішов на суд, і на цьому суді він добився того, щоб штраф став два рази менше, але плюс послуги адвоката, ну як би там не було, людина все одно повинна виплатити приблизно 5 тисяч доларів. Я йому пам'ятаю допомагав дозвонитися до державних посадовців, які займаються цими проплатами, і е по телефону ми домовилися, що вони нададуть йому пеймент план, тобто розіб'ють, е щоб людина таку суму одразу не платила на півтора року. Йому розбили, і він пла платить там щомісяця якусь суму, яку як би йому не так боляче платити. Якби там не було цей штраф, ну абсолютно. Якийсь, як то кажуть, неадекватний штат Ліной, Чому мені не подобається цей штат? Чому я не зважаючи на багато запрошень, і друзі? в мене там є, і все я ніколи не буду жити в цьому штаті, а не тільки із за поганої погоди і сильних морозів і спеки влітку. Я не буду там жити насамперед, тому що там уряд. Саме корумпований Сполучених Америки, вважається за статистикою. Величезний там кримінал. Людям зброю там мати не можна, так як це можна в Аризоні і там Нью-Мексико або в Техасі. І я пам'ятаю, як я дивився новини, і якийсь шеф поліції, може сіті в Чикаго чи чого там. Він казав, що да, у нас зараз сталося дуже нехороший не такий вікенд, тобто субота-неділя, е, за який було застрелено 52 людини. Я був в шоці. Я думав, що це знову якийсь маньяк, десь дарувався до автоматичної зброї і поклався людей. Ні, це в них така статистика, як з'ясувалося. Це в них стільки людей. Ну цього разу завищено. А так як я розумію, якщо 30 людей застрелять е, в Чикаго та предмістях. За Вікенд, то це в них нормальна статистика. Я був в шоці, чесно кажучи. Ще один приклад того, коли демократичні уряди. А я нагадую, що Обама у нас Чикаго, хто цього не знає, штату Іліной. Що не треба вам зброю, про все потребується поліція. От що відбувається і. Цей уряд настільки не те, що він не просто корумпований. Це уряд соціалістів там, і якось традиційно він там засідає. В цьому ліної останнім, наприклад, останній приклад був: це вони ввели податок на унцію Кока-Коли. В розмірі 1 цент, здається, чи 2 цента. Воно начебто й непомітно, але Ну uh, це не так би багато, тої Кока-Коли. Тобто, коли ти купляєш цю баночку або цю бутилочку, то там вже ти повинен якихось 5-6, може, 7 центів заплатити зайвих за це. Uh, дійшло до того. Це вони, бо в них в бюджеті постійно не вистачає грошей. Інфраструктура в Чикаго мені не подобається, шляхи мені не подобаються. Багато там предмісів, де українці живуть перерізано залізнодо... залізничними цими а, сполученнями. Кудись їдеш, тобі за 5 кварталів треба проїхати. 5 хвилин здається, подорож. Ти стоїш 40 хвилин, чекаєш, поки ці поїзди роз'їдуться, бо шлагбаум опущено. Це в місті, розумієте? І не можна нікуди проїхати. Це все, все воно старе, все воно там гниє. А, і мені це дуже не подобається. Мені не подобається як місцевий уряд, а, якби. З цими проблемами вправляються. У мене є з чим порівнювати. У мене одні з найкращих менеджерів у світі у вигляді да, як це тазен, як я не знаю, урядів Фінікс Метропол... Метрополітен Ерія. Що таке метрополітен Ерія? Величезні міста, такі як Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Фінікс, вони складаються з багатьох міст насправді. Хто приїде в Фінікс, він може бути здивованим, коли він їде по вулиці. Це як ви вважаєте з району в район, да? там, наприклад, з Печерського там на Якийсь Соломенський чи щось таке. Ви розумієте? Ви не побачите різницю ніяко. А в Штатах ви цю різницю побачите, бо ви побачите поліцейські машини біло-блакитні, наприклад, поліція Глендела. Да? А потім ви переїжджаєте Світлофор. І вже, якщо ви зустрінете поліцейську машину, вона буде чорно-срібна якась і вже це поліція не лендліла, це поліція Піорі. Ну це все одне величезне місце Метрополітен Фінікс. Зрозуміло, так? Да? Тобто в Фініксі існує, скільки цих міст, стільки урядів, плюс це ще гравство. Граф Марікопа і у гравці Марікопа теж є свій уряд. І поліція, ви знаєте, я вже вас вчив. Що це вважається вже сільська місцевість, тобто пригороди, там вже це юрисдикція шерифа в той час, коли в самому місті це юрисдикція муніципальної поліції відповідного міста. Цих міст у нас тут я точно не знаю. Можна подивитися статистику, ну, 12, мені здається, не менше. У нас 12 міст, і ще більше в Лос-Анджелес. Якщо ви потрапите в Лос-Анджелес і подивитесь, який це ну величезніший, мабуть, самий, ну, не саме в світі. Здається, в Китаї, чи де там є ще більше. Ну, величезний мегаполіс, ну він складається з різних різних мі... ну, міст. І Лос-Анджелес це лише центральна, така невеличка частина цього. Да? Там ще є, що там Ріверсайд, Анахайм. Там, ну, Анахайм, може вже не Лос-Анджелес. Ну, ви мене зрозуміли. От. І розумієте. Вілінойсі вони не знають, яким чином ще з цих нещасних мешканців зняти якісь гроші, то вони на цю колу зробили е, податок. Який вони думали, що люди не помітять. Люди помітили, люди вийшли на масові демонстрації протесту в Іліносі за податку на колу. Це вище капець. Це нещодавно було. І ну, місцева влада була вимушена відмінити цей податок. Але за 4-5 місяців вони все одно щось накалюдували, знімаючи з людей гроші, які ну, фактично неконституційно вони це робили. Зрозуміло? І от зараз, я думаю, саме цьому <кій> Верховний суд. Судді там призначаються на весь строк пожиттєво, суд більшість зараз має республіканців там. Але на рішення суду, до речі, це не завжди: якби, як вам сказати. якщо там більшість республіканців, бо там якби би, непарна кількість суддів, це не завжди означає, що те, що лобіюють республіканці в даний момент, цей суд, би, затвердить. Дуже цікавий парадокс. Ну... Це називається правильно функціонуючий гавермент, да? уряд. От, І я думаю, що зараз, якщо я відкрию цю новину, ми зможемо прочитати про те, що деякі штати вже забулися трошки, і роблять такі штрафи, які, які вже за НАТО, за НАТО. Великі також це стосується платних доріг. Тобто, ну я вам скажу, що нещодавно я був вимушений проїхати всю Пенсільванію по інтерстейт 76, яка називається Пенсільванія турнпайк Це платна дорога. Я був вимушений а, з вантажем проїхати її всю а, з західного кордону Пенсільванії до Філадельфії, яка Філадельфія стоїть якби. На берегу Річці, Затоки Океанської. І це вже за затоку вже Нью-Джерсі штат починається. Я проїхав Пенсильванію Пенсільванію усю, я заплатив 384 долара за цю дорогу. Я був в шоці. Я знаю, що вона дорога, але я не думаю, що вона настільки дорога. от І в мене ніяк не було там. Поїхати якоюсь іншою дорогою, і о, я був вимушений платити ці гроші. Це занадто великі гроші. Так що зараз суди будуть розбиратися з цим всім. Так, які ще новини? О, будь ласка, в кого є, до речі, якісь питання, я бачу чат. Я можу вам відповідати, поки я тут вишукую якісь новини. Кому що цікаво, нема ніяких проблем. Так, Fox News. Це про республіканське, про Трампове джерело. Mm -hmm. Поліцейський Флориди. Зробили сюрприз для старого чоловіка. Подарували йому Ровер велосипед. Після того, як дізналися, що в нього тільки таким чином він може пересуватися, в нього нема грошей на машину чи щось таке. І зробили йому такий, такий подарунок. А, в нього вкрали. В нього, це в нього був єдиний Кейп Корал Флорида. Вони в цього старого людини, вона звернулася до поліції. В нього був єдиний єдиний, якби, засіб пересування, який він міг він, йому 80 років, і він використовував цей велосипед, щоб поїхати в локальний Волмарт, придбати собі продукти, щось таке. І поліцейські, вони коли почули про це, вони поїхали в той самий Волмарт і придбали йому новий і зробили йому такий подарунок від себе. Оце потрапило в національні новини. Так, що тут ще? Ну тут багато по політикам. Трамп проти Трампа. Ну, таке вам це все буде нецікаво. Також зірки різних шоу американських. Ну, для того, щоб було цікаво відносно цих зірок, ці шоу треба було дивитися. Думаю, що ці шоу хтось дивився так. Продовжується дослідження Марсу. До речі, марсоходи керуються з Аризони. У нас в Тюсені є е, другий університет. У нас є найпрестижніший університет. Це Аризона Стейт University. Він знаходиться у е, Фініксу. В Тюсені, другому по розміру місці Аризони, знаходиться не Arizona State University, а University of Arizona. Вони обидва дуже престижних. Вони обидва мають команди американського футболу, що каже про якби статус та розмір університету, тобто офіційної ліги студентської. І ці команди між собою страшенні страшенні супротивники. І на ці ігри тут, ну коли в них відбуваються якісь матчі, тут розривається вся аризона. І до речі, болельники, каледж футбол, також як будь-якого каледж спорту. Бо як спорт працює в Сполучених Штатах Америки, у нас всі професійні ліги, а їх чотири, да, наприклад, це. MLB це бейсбольна, NHL це хокейна, NBA це баскетбол і NFL це футбол американський. Да? Всі ці чотири ліги, вони є якби ну, вершиною. Да? Це вершина професійного спорту. Але для того, щоб в них потрапляли кращі з найкращих, створена також професійна, там трошки менше грошей, але там теж дуже серйозні гроші задіяні, ліга студентська. Теж по всім цим чотирьом вид видам спорту, і а, школярі, які після закінчення хайську, тобто після закінчення, там, як то кажуть, обов'язково середньої освіти йдуть в коледж, якщо вони в школі вже продемонстрували. Бо в школах теж є баскетбольні свої команди, фут, американського футболу, в Канаді багато хокейних в Америці поменше хокейних, ну теж є, теж вони катаються, теж вони грають, і якщо... Дитина показує, що є якийсь талант. А як це можна показати? Ходять скаути, розвідники, справжні скаути, з коледж, ліги і ходять по школам. В них є дозвіл це робити, вони ходять і дивляться під час матчів, яка дитина як грає, тобто заводять цілі навіть справи на цих дітей, да? і все там собі відмічають. І роками дивляться, як розвивається дитина. Якщо дитина показує талант, то її запрошують в якийсь престижний коледж або університет, і вони отримують по спорту full scholarship, тобто їх навчання. Яке в престижному університеті зараз сяга сягає десь ну 80-90 тисяч доларів на рік, тобто, щоб отримати о, ступінь бакалавра 5 років, треба провчитися, о, воно покривається за рахунок університету. Тобто вони отримують full scholarship, тобто безкоштовне навчання, але при цьому, незважаючи на те, що ти спортсмен, ти повинен о, щоб в тебе було. Ну, я не знаю, яка у вас система зараз там оцінок. 12-бальна, здається. Ну, по старому, да, там по радянському, 4 ти повинен мати, або 4 з плюсом для того, щоб ти не втратив цей скаларшип. Тобто проміж там тренувань да, і ігр, ти повинен не забувати про навчання. Інакше, якщо ти будеш погано вчитися, ти втратиш скалершип, ти можеш залишатися спортсменом, але тобі прийдеться тепер платити з власної кишені. За освіту. звісно, що у студентів немає ті грошей, і всі студенти тут отримують гранти. Грант це допомога фінансова, яку не треба повертати. На гранти ми розраховуємо, якщо ми прийдемо до влади, і запропонуємо нашим західним партнерам справжній план реформації країни. Насамперед, її інфраструктури і в першу чергу шляхів, і на це ми. Обов'язково я знаю, що отримуємо гранти, тобто допомогу, яку не треба повертати, а не просто залазити в борги і потім не знати, як розрахуватися. От, студентська допомога в Сполучених Штатах на освіту, як правило, це частина гранти, і більша частина це все ж таки лони. ЛОН це позика, тобто гроші тобі дають, гроші дають під малий відсоток. Ну потім, коли ти закінчиш свою освіту і підеш працювати, ти повинен іти на так званий payment plan і сплачувати, сплачувати ці позики. Це ну, від цього нікуди не подітися. Так все це працює. Ну, Зато люди отримують якісну освіту і отримують, звісно, якісну роботу, де за твої якби, знання ти отримуєш адекватну платню. Так, ну що там Росія готується пускати залізну завісу або відключати інтернет? Давайте про це ми спекулювати не будемо, тому що ми не є а, спеціалістами в цій області. Про що ми можемо казати? Ми можемо казати лише про те, що ми знаємо чітко. Ми знаємо чітко, що вірус більшовизму в Росії залишився, незважаючи зважаючи на страшенні жертви, які росіяни. Конкретно етнічні росіяни потерпали від більшовизму, від цього комісарства від всіх цих процесів. Незважаючи на це, що можна сказати про цю націю? Ця нація або народ, або як їх назвати, етнична ця група висновків не зробила з власних історичних помилок, з власних історичних ну, страшенних подій? Не зробила різниця. Яка між нацизмом і комунізмом на сьогоднішній день злочини нацизму, країна, яка є батьківщиною нацизму, да, визнала. Визнала, зробила висновки, покаялася, брала навіть якісь там фінансові репатріації були. Да. Комунізма злочини по сьогоднішній день не покарані? По сьогоднішній день країною комунізма не визнані? І нічого цього не відбувається. А як відомо, непокаране зло призведе до ще більшого зла. Що я можу сказати росіянам? Я вам можу сказати, що готуйтеся, готуйтеся до нових жертв, до нових вбитих своїх власних громадян заради якогось незрозумілого фетішу доказати всьому світу щось таке. Ну, на кшталт, ви нам руку відрубали, ми собі ще й ногу відрубаємо, щоб вам було гірше. Оце оці понти, це оце, оце воно є російське. І мені дуже шкода, що цим вірусом частково заражено українське суспільство, і я прикладу всі свої сили і мої однодумці для того, щоб боротися з цим вірусом, і е, цей вірус якби законсервувати там на ваших кордонах, і щоб вони західніше. Ваших західних областей не потрапляли. Ну, це довгий процес, на жаль, але ну, його можна зробити. Отак от, от. Ну, все. По новинам в мене американським, якби такого нічого я тут більш не бачу, варто уваги. Ну, хіба що ось теж є невеличка, смішна така стаття про те, чому. Полярні ведмеді <с. напали на, російську, на російське село якесь. О я не можу. Коротше, російський архіпелаг, ця нова земля. А в них там короте, проблема з сміттям існує. Вони це сміття кидають, де попало. і... Для ведмідів це буфет, це знаєте, шведський стол. Їш все, що хочеш, і скільки хочеш. І тому е, е, цей морський, морська крига промерзає там воно все. Да? І те, що є цей ну, сміття, це яке можна вживати, то вони масові набіги роблять. Тут ось на інстаграмі відео це ціле, ну я вам покажу. Хтось тут з росіян опублікував нова земля, нашесті білих медведів, режим ЧС. Ну, надзвичайна ситуація, як я розумію. Ось ну, бачите? Бо де росіяни, там сміття, да? розкидано. Свинка, поросятка живе прямо в хаті, да? і туалет. Вийшов за двері і стоїш на порозі, і одразу тобі туалет. Так було у росіян, ще німці в своїх спогадах під час Другої світової війни про це в багатьох-багатьох джерелах розповідали. Ну, тому і такі от проблеми. Добре, друзі. Якщо в кого є якісь питання, з вами поспілкуюся і потім буду вимушений, чекотка ні Аляска, може, переплутав десь. Потім я буду вимушений бігти по своїм. Служив на підводні, підводному човні ще при СССР. Один раз і охота з американськими віодарними групами. Ну, то цирк, да. я прекрасно знаю. Я прекрасно знаю в морському відомстві скільки зробили вже апгрейтів американці за той час, коли росіяни зробили лише один раз і продовжують, продовжують використовувати старі корита ці, бо будувати щось нове. А, в них навіть технологій З цими вертольотоносцями, які вони Франції замовили. В них навіть немає цих технологій, то про що казати. Як прості американці реагують на новини про Україну? Чи висвітлюється журналістам інформація про нас не в ключі про мову чорного а на реальних процесах у нас? Ну тут нічого не висвітлюється на, на якби, в ключі промови в чорного Ви не розумієте, що тут людей вчать логіці, це якби курс елементарщина, який повинні пройти будь-хто, хто взагалі потрапив в виш. Ви розумієте це чи ні? У вас це відсутнє. А тут, ким би ти не був офіцером, лікарем, ну, тим би ти не був, що потребує хоча б associate degree, що означає це два роки коледжу, ти все одно проходиш через критичне і логічне мислення. Бо без нього ти не можеш бути справжнім професіоналом, будь-чому, що ти робиш. Ти будеш сперечатися, ти будеш тему розмови міняти, ти будеш. Замість того, щоб казати про дії, ти будеш казати про людину, яка запропонувала ці дії. Нікого не нагадує. Це нагадує саме вас. Це ви вас до цього привчили. цієї псевдологіки цієї абсолютній маячні. Цього тут немає. Чому Тому що тут вчать логічне мислення і вчать обов'язково common fallacies. Common fallacies – це найбільш розповсюджені псевдоаргументи, які виглядають логічно, якими підмінюють логіку в дискусії. Одним з випадків такої фелесії є аргумент from authority. Аргумент від людини, яка займає якусь позицію ключову, наприклад, президент. Розумієте, в Росії, в Радянському Союзі, в Україні людей призвичали десятиріччями, що то, що сказав генеральний секретар там компартії, або президент, це є істиною. Тут знають, що це навпаки, може бути не так, тому спиратися просто на слова, ніхто тут не буде. Можуть сказати, що він заявив, як от про Путіна зараз, що він заявив і одразу аналітично це все розібрали. Одразу розібрали і людина. Сама ніхто за нас в той статті, про яку я сьогодні казав, не робить висновки. Ми саме, подивившись на графіку, подивившись на те, як Путін побудував свою розмову, спочатку розказуючи про те, що життя матеріально буде класне, а потім закінчив на акорді, що ось ми цим американцям покажемо, тут вже зрозуміло, що людині нема що суспільству конкретно запропонувати. І він намагається увагу суспільства знову направити на якогось зовнішнього, штучного, як завжди, зробленого ворога, і щоб люди е, здоровий глуст і. Запитання до свого президента, свого уряду, базовані на здоровому глузді, замінили на якийсь псевдопатріотизм, знову на якийсь духовний моральний підйом. От ми цим піндосам дамо, от ми те замість того, щоб подумати, що зачекайте, то в нас хаті щось не так. Розумієте? От, от і все. Тому е, новини, е, ті невеличкі, рідкі новини, які сюди досягають, вони не побудовані на той балаканині, яку ви чуєте за екранів Українського телебачення, вже не кажучи про російське. Ні. Тут, якщо щось воно конкретно, тут кажуть щось конкретне. Новин дуже мало. Чому? Тому що ключових моментів зараз розвитку українського суспільства, української країни, дуже мало. Ключових моментів дуже мало. Коли наступає якийсь ключовий момент, який щось може там змінити або дає якусь нову перспективу, чи ще щось, тоді це може потрапити в американські новини. Інакше, а це все ваші чутки та плітки. Ніколи ви не побачите в американських новинах якусь маячню про те, що зібрався перший національний український конгрес, і за розвідкою за даними розвідками великого розвідника Щірліца Хомса Темчука. Це є проектом Кремля. Ніколи ви, жодне американське джерело не візьме на себе відповідальність за цю брехню, тому що тоді учасники цього конгресу і конкретно спікер цього конгресу той же Рустам Ташбаєв, який в Америці Расел Таш, може подати в суд і за е, ту шкоду, яку репутації, політичні репутації людині е, ну таке джерело намагається задати, і засудити на багато мільйонів доларів. Ніхто. Брехню то цю розводити не збираються і не буде. А у вас з цим оцею фантазіями фантазіями пітушні, бо інакше ну як назвати людей, які не відповідають за свої слова? Ви знаєте, що ну, якби за старими консервативними да, поняттями це були. Люди з незрозумілою сексуальною орієнтацією. Нехай справжні геї на мене не ображаються, але є, якби гей да, в поганому сенсі слова. Ви розумієте, про що я Да? От ця вся пітушня, яка за свої слова не відповідає, яка відпрацьовує свою зарплату, оце вона гонить поток інформації на вас. Ви настільки цим потоком інформації затуркані, вас настільки відволікли, ви на ви стільки часу витрачаєте на те, щоб хоча б там спробувати розібратися. Ви повинні дивитися на джерело. Якщо це джерело себе хоч колись, хоч раз скомпрементувало, от ви не можете чомусь багато з вас не може, не хочу загальнювати, але повторюю, багато з вас не може вивчити таку просту логічну якби, дію. Якщо якесь джерело ви вже спіймали на брехні, це джерело для вас повинно закінчити своє існування як джерела інформації. Чомусь. Цього не відбувається, я знаю чому, тому що ви в цьому джерелі також можете прочитати щось таке, що вам подобається, що спізучне з вашими власними фантазіями, да, або великим розслідуванням там якоїсь світового конспіративного заколоту розумієте. І все, і ви ведетесь на це як маленькі діти, і вживаєте лайно, локшину ви вживаєте, і е, цей локшиною заповнене все українське суспільство. І тому, коли ти зустрічаєшся з людиною і починаєш вести з нею якусь абсолютно нормальну down to earth», тобто до землі, да? базовано на реальних подіях, логічну розмову. Ви можете помітити, що багато людей просто кліпає очами, вони не звикли жити в реальному світі, навіть вони настільки звикли жити в цьому фансмагорічному цій ілюзії віртуальній створеній засоби масової інформації, що коли ти його пускаєш, як то кажуть, на землю, да, і починаєш казати про звичайні тривіальні речі, да, звичайною залізною логікою, да, ти спрощуєш цим людям, бо вони настільки себе самі заплутали, що ти дивишся і в них. У них такий погляд, вони ще деякий час можна побачити, що вони не можуть навіть якби перелаштуватися на якусь нормальну розмову. Вони настільки ой, я чув, ой, а ти бачив, ой, а там те, та то про як того, та це та це вже я знаю, це вони вже. і все ти з людьми розмовляти не можеш. Скажіть, якщо вам відомо, чи можна як саме замінити суддю в суді, якщо ти вважаєш що рішення упередження Лос-Анджелес Глендейл? Пані Роксано, ви не можете замінити суддю в суді. По-перше, я не знаю, що це за суд, але я вам пояснюю, що є два вигляди того, як суддя в американському суді стає суддєю. Один це його обрали на цю посаду, це як правило. Суди штатів, да? суди рівня місцевого, штатного і суддю туди обирають. А, як, а якщо це суд апеляційний, або суд по нагляду за діяльністю державних службовців, або це Супрім Корт, бо є Супрім Корт також штатів спочатку, поки ви дійдете до Супрім Корту, якби Сполучених Штатів, да? ну, до того. Вони розглядають менш ніж 3% відсотки звернення до них, щоб ви знали, то такого суддю призначають і призначають його пожиттєво, і в Конституції Сполучених Штатів Америки написано, що він може залишатися суддєю настільки довго, настільки він демонструє гарну поведінку. Це буквально переклад, я вам кажу. От так що замінити суддю ви не можете, ви можете звернутися в вищу інстанцію, якщо у вас рішення. Судове рішення не задовольняє. Саме так працює суддівська гілка влади. Ви можете Court of Appeal звернутися, це наступний рівень після першого суду, який у вас був, залежить також чи це Small court, small Claim Court, тобто це суд маленьких позовів. Ви знаєте, він відбувається дуже швидко. Там один суддя за день може 30 кейсів розглянути. Всі сидять в залі, всі чекають, коли позовуть. Виходиш до трибуни, розказуєш, що ти наробив. Противна сторона, якщо треба, то є адвокати, ну це все вирішується за 5 хвилин, і наступний кейс пішов. Це смол, як то кажуть, я вже й забув. Смол клеймкор, так? Тобто. Це суд маленьких позовів. Маленьких мається на увазі матеріально. Матеріально там встановлена якась сума вище котрої, вже починається ну, не small court, де спрощена процедура, а вже йде такий більш звичний для нас суд, да? який може довго засідати, можуть бути багато засідань, перекладатися, переноситися і все таке інше. От, тобто, залежить, який у, вас був, ем, який у вас був суд, я не знаю. І все, що ви можете, і саме так працює правосуддя, ви можете йти в наступний би, рівень судів, це апіл, апеляційний суд, і там подавати скаргу. І це не означає, що вони її розглядати не будуть, або вони там якась з них там це солідарність, що суддя за суддю, такого тут немає. Там вони абсолютно, ну, вони початку розглянуть, якщо ваші. Вони ознайомляться якби з загальними аспектами справи і з рішенням суду і вашим комплейном вашою скаргою. І коли вони побачать, що там справді є е, ну якби як це сказати, обґрунтування для підозри того, що рішення могло бути неправильним, вони тоді вам. Офіційно ви отримуєте листа, що вони беруться на розгляд і вони будуть це розглядати, і це буде як новий суд. Фактично, вони все перевірять і все більш ретельно все це зроблять для того, щоб запобігти. Помилки е, попереднього судді, якщо він помилився, або да, в нього упередженість. це саме і робиться для того, щоб упередженість не могла перемогти в правосудді американському, от. Но якщо е, вони побачать, що ваші претензії ну, і справді там не варті, скажімо так, да, що тільки ви бачите це з цього ракурсу, ну всі інші навколо вас, і свідки, там, і інша сторона, і судді, і все. Все це бачить зовсім по іншому, то є такий шанс, що вони навіть не будуть розглядати, тому що, ну як то кажуть, знаєте, вас запишуть так звані е, городські сумасшедші, да і на це е, гроші, платників податки у вигляді роботи, часу роботи суду витрачати не будуть. Так що залежить від серйозності обґрунтування ваших претензій, якщо вони серйозно обґрунтовані, якщо в цьому є. Повторюю, логіка, залізна логіка то вони обов'язково це розглянуть, і ви доб'єтеся справедливості обов'язково. За багато часу на американському ТВ бачила кілька разів інформацію про Україну в контексті збирання допомоги для старців нижчих і показували кадри з України. Більше не зустрічала нічого. Пані Елеонор Старк, я вам пояснюю, що це було. Це, до речі, були месіонерські, християнські пару як би таких організацій, збирає, як це не дивно, євреям українським. Цю допомоги. Я це бачив. Це у вигляді реклама йде і пізної ночі. Показують з України, Київ бачив, Бориспіль, Харків, Львів. Все вони показують. Вони показують дуже стареньких людей всі, всі люди, всі єврейської національності, до речі, чомусь. І а, вони кажуть, що ось треба їм допомогти. і... А, там якась, вони взагалі такі незрозумілі не організації, християн, але для євреїв. І щось там ця зірка дав і все. Ну, коротше, отаке. І це вони колядують да, по телебаченню. Це в вигляді реклами, і вони якби надають там рахунки, як можна перевести гроші, там, ваших 5 доларів, врятують там старушку чи ще щось таке. Отак, от, да, Це я бачив. Сміттєпереробних заводів в Україні нема, мені про них не відомо. Як в Америці бореться з відходами в місцях? З ними не бореться. Чому з ними треба боротися? Де ви так? Ви звикли, що треба боротися. Да? Там Павка, Карчагін виходить, ми поборемо п'янство да? і алкоголізм. Ні, боротися з відходами, ніхто тут з ними не бореться. Приватні компанії, які виграли тендер на якийсь проміжок часу, наприклад, 2-3-4 роки. Uh, є такі waste management, зелені мусорні траки з такими білими чи жовтими літерами на них. Є Republic, uh, сині траки, написано Republic червоними, і багато інших. Uh, приватні компанії збираються сміття, оплачуються це все з міського бюджету. І uh, все це вивозиться на лендфіл. Що таке Ленфіл? Це частина землі, де, наприклад, був якийсь кар'єр, або була якась там розробка, яка закінчилася вже. Вона місцевим урядом встановлюється як лендфіл, і туди звозиться сміття роками. В Нью-Йорку дуже важко з цим було. але я пам'ятаю, в Статен аленді звозили, звозили. І зараз я нещодавно відвідав Статен-Аленд, там було дуже дешеве житло навколо цього смітника, тому що кожного разу, коли була дуже така вологість і серйозна вологість, і е, якби дощ йшов, да, то дуже смарділо з нього такий специфічний запах шов. От, І вже його закрито. І що вони роблять далі? Вони цей ленфіл роблять, ну як там треба, якось прокладують якимись плівками, чи ці плівки потім розчиняються з часом. Ну якось там ціла нау наукова технологія. Вони все це, все це сміття там, отак, так слоями викладують, викладають, викладають роками. Потім ще зверху щось якесь з землею, це все засипається і саджають дерева, і роблять цілу як лісопосадку або парк. От так, от а що з ними боротися? Треба. Це називається ресайкленд. Тобто, це називається ну, кругообер да? природи. У нас життя, боротьба. Ну, це да, це вас привчило. Друзі, які ще є питання, поки я в настрої? Об'їзд по 80 ці Сергій. Ну, це відносно цієї платної дороги. Ні, там обіз по 80-ці обійшовся б. В такі ж самі гроші. То замість того, щоб якби знущатися на техніку, я поїхав прямо. Такі от у нас новини. Ну, що, будемо закінчувати, я думаю. Що я можу побажати? Я можу побажати українському суспільству журналістів, яких ви заслуговуєте. Ви розумієте ідею? Тобто, сьогодні ви маєте таких саме журналістів, яких ви заслуговуєте. Я сподіваюся, що журналістика буде набагато краще, але це станеться лише виключно паралельно процесом вашого власного покращення, коли ви перестанете западати на чутки, плітки. Коли ви перестанете одне одному з таким пожваленим виразом обличчя сенсації неперевірене передавати, я думаю, тоді у нас з'являться умови для правдивих для існування розвитку правдивої журналістики. Методом кнутата Пряника, да? Одинакше, ні. Стільки брехунів, що просто, просто я не знаю, ну неможливо в чомусь розібратися в Україні фактично неможливо тому що... дуже багато людей в Україні дивляться тільки зомбоящик і вірять цій пропаганді. Як їх переконати в протилежному? Пан Олег, ви їх не переконаєте в протилежному. Чому? Тому що вони будуть сприймати ваші слова так же само, як вони сприймають слова з цього зомбоящика. Треба... Дивіться, тут момент полягає в тому, що переконати їх в цьому можуть лише вони. самі. Людина, яка сама себе в чомусь переконала, це самий класний <treat historian> метод переконання. Повірте мені, це краще, ніж ви його переконали. Він погодився, потім вийшов з кімнати, пройшов 5 кроків, і вже його переконання знову змінилося. Розумієте? А, як людина може сама себе переконати, якщо в неї будуть знання елементарної логіки? Ви повинні людям донести знання елементарної логіки, підміни понять. Наприклад, дивіться, ну, те, що зараз відбувається з виборами, да? те, що відбувається з агітацією, предвиборною агітацією в Україні, це можна з цього зробити підручник і вчити псевдологіку. Розумієте? З цього можна зробити підручник і вчити псевдологіку. Наприклад, один з так званих аксіом, да, які зараз прихильники Порошенка зараз дуже сильно штовхають, вони штовхають гасло, яке можна озвучити так: якщо ви не за Порошенка, то тоді ви за Путіна. Тут одразу використовуються два прийоми псевдологіки, які, повторюю, вивчають, ну, як то, якщо родянськи сказати, в технікумах, не те, що в інститутах чи в університетах американських. В технікумах, якщо ти йдеш далі школи і вчишся далі, це перше, чому тебе вчать. Тебе вчать логічному мисленню. І це логічне мислення, один з підрозділів, є засоби, засоби. Переконання вас в чомусь використовуючи псевдологічні прийоми. І оці прийоми треба дуже добре вивчити, щоб їх впізнавати. Будь-яка людина, яка вчилася цьому, коли вона прочитає чи побачить, що якщо ти не з Порошенко, то ти, значить, за Путіна, він одразу впізнає там як мінімум два псевдологічних прийоми. Перший псевдологічний прийом це робити. В цьому виразі вони з величезної палітри опцій роблять лише два. Дві опції, да? або Порошенко. Якщо не Порошенко, то це обов'язково значить Путін. Зрозуміло? Поляризація, штучна поляризація, це називається. Це є псевдоприйом, це є псевдологіка, це людей підштовхують. Які ще приклади цього можуть бути? Наприклад, якщо ти порядна людина, пам'ятаєте, там хтось писав. Що він погоджується з ідеями конгресу, з ідеями там, які Тажбаєв там пропонує, але Тажбаєв сам він не, якби не вартий нашої довіри. Да? І ця людина м... е, маніпулювала, використовуючи цей же самий принцип. Вона казала: якщо ви справжній патріот, то ви погодитеся з тим, що Тажбаєву довіряти не можна, і взагалі він такий, як Порошенко. Оце Порошенко довіряло, і бачите, що вийшло. розумієте? Ну то вже інший прийом. Порівнюючи Тажбаві з Порошенка, то вже інший прийом, то він вже використав ще один якби, з арсеналу. Да? А взагалі, тобто, якщо ти порядний, тебе ставлять перед вибором або так, або так. І нічого in between, тобто між ними, вам не пропонують. А насправді багато чого є між ними. Можна проголосувати за Порошенка, і це можливо буде проти Путіна, хоча це ще можна посперечатися, да? хто там з Путіним в шоколаді. Да? А можна проголосувати за когось іншого. І це теж буде про антипутінська, зовсім не пропутінська дія. Ну, ці люди серединку викидають штучно і роблять, малюють для вас бачення світу, що якщо це не один полюс, то це тоді обов'язково другий. Це є псевдологіка це перший прийом, другий прийом. Тобто тут. Цій короткій сентенції, яка каже, що якщо не Порошенко, то це Путін тоді використовуються два прийоми, як вони так компактно туди влізли. Другий прийом теж дуже відомий це Стромен, тобто страшилка, Гродне Вас лякають, Вас лякають, вам роблять ділему, якої не існує насправді. Вас лякають, вас залякають, вам кажуть, що якщо ви за цю людину не проголосуєте, то наступить кінець світа. Ну, асоційований з Путіним. Коли люди думають про Путіна, вони думають про агресію, вони думають про танки російські, вони думають про цих наглючих російських солдат, які лізуть, да, там, у кропів постріляти, тих бандерівців постріляти. Це для них розвага. У людей одразу ці асоціації людям це дуже неприємно. Люди одразу. Інстинктивно тягнуться до протилежного полюсу, яким є Порошенко. розумієте? Тобто, щоб люди не попадали під вплив зомбоящика, їх треба цьому навчити. І тоді їм не треба нічого переконувати, їх не треба доказувати, переконувати там на свою сторону якось. Люди навчаться впізнавати ці дешеві прийоми. І люди чому в українців я вірю, що, що це має майбутнє? Чому я вірю, що це має майбутнє? Тому що е українці вони дуже не люблять ті, хто їх обманює. І коли українців в більшості своїй абсолютній навчити впізнавати маніпуляції, направлені на них щиро таку, да, там, в очі заглядають і брешуть вам в очі. Українці цього, я знаю, дуже сильно не будуть любити. І вони будуть негативно відноситися до таких людей, до таких джерел, до таких явищ і в цьому зброя, розумієте, зробити їх розумніше за своїх ворогів. Українці стануть розумніше чим? Оцим рівнем своєї освіти, самоосвіти, самовдосконалення. Коли люди почнуть впізнавати це, моментально, швидко, бачите? Одна сентенція, багато людей, може, не думали. А я вам одразу розклав, що там два маніпулятивних. Дуже розвинутих, яких ми вивчаємо тут в коледжах, прийоми використано. Так? І все людина тільки впізнає українець, що проти нього використовують такий прийом, реакція українця буде однозначна, Він це не простить. Він відреагує правильно, і я впевнений, що в цьому саме майбутнє. Ну, добре, друзі, я буду закінчувати. Мені вже починають дзвонити з роботи. Там, мабуть, щось змінилося, я сподіваюся. І е, е, я вам дякую за увагу. <кій> і починається. Що ви думаєте щодо діяльності голосного? Нічого не думаю, бо я людину не знаю, а діяльність може бути одним, а на справі потім буде щось інше. Це треба років 5, щоб людину нормально дізнатися, що вона і як. Скажіть, будь ласка, як у вас відносяться до інвалідів по забезпеченню спецтранствавтотранспорту? Чи держава забезпечує інвалідів безкоштовними автомобілями? Дякую. Нема ніяких безкоштовних автомобілів. А людям з обмеженими якби, можливостями є спеціальні програми, де людина така може подати на програму assistance, тобто на допомогу, щоб їй робили допомогу? Такій людині можуть забезпечити знову з державних фондів, якби або спеціальних приватних навіть фондів безкоштовними там засобами, милицями, коляскою. Коляски, як правило, ну, цих ручних в нас же немає, фактично, деякі просто ветерані, військові їх використовують для того, щоб руки трошки качалися. Так всі у нас коляски, ці електричні, електронні, на джойстику, там вони їздять, ці люди, кому куди потрібно, комплекти батарей заряджаються вдома. І якщо треба перевезення на якісь процедури або ще щось, або шапінг, то тоді. Держава надає асистента і держава надає транспорт. Цей транспорт є приватним транспортом приватних компаній, які виграли тендер у держави, які роблять таке перевезення. В них є диспетчера, які отримують замовлення, приймають ці замовлення і направляють спеціальний транспорт. Як правило, це мінібус. Який має спеціальні такі ворота ззади, які опускаються як платформа, щоб людина на інвалідській цій колясі електронній да, могла заїхати і ця штучка піднімається, і далі людина проїжджає в салон? Всі тротуари також зроблені з рецесінгом спеціальними і такими насічками, щоб не поскользнулося, не, нічого не послизнулося для того, щоб люди з обмеженими можливостями могли на своїй цій ну, карті цьому подорожувати, де їм. Хочеться і також з якогось року тут фініксу конкретно, якщо ти відкриваєш бізнес новий, в ньому повинен бути обов'язково туалет, і туалет повинен бути обладнаний для того, щоб інваліди могли їм користуватися. Спеціальні поручні, спеціальні вони розширені, там все це зроблено. Якщо ти такого туалету не зробиш, тобі просто комісія прийомна не прийме і не дозволить відкритися як бізнес. Так що а забезпечувати халявою, халяви немає, але є те, що людині дійсно необхідно. Безкоштовними автомобілями, як ви це уявляєте собі? Це для чого? Що потім він продав і пропив ці гроші? чи що? Так, що ще? Що нам з цими виборами робити? Нічого з цими виборами не зробите. Вибори програно, я вже пояснив це. Вибори програно тим, що українське суспільство витратило 5 років на маячню, замість того, щоб гартувати свою власну сталь свою політичну еліту, а не очікуючи, що знову хтось там прийде, якийсь він буде там більш чесний, чи суперчесний, чи ще щось, і зробить, замість того, щоб займатися цими процесами, об'єднатися і в своєму середовищі знайти порядних людей, вивести їх на рівень освіти, який відповідає високій посаді, да? президента, наприклад, да? або прем'єр-міністра, або ще щось. Люди займалися майчине, передавали одне одному чутки, дивилися на одне одного труси, білізну. Ділилися і били кийками по голові одне одного, всі ці п'ять років, і закінчилося тим, що на ці вибори українське суспільство знову, начебто, і знало, коли вони будуть, а знову бігаємо. У нас 200 гривень в кармані, які ми десь знайшли знайшли, да? і бігаємо по пустому радянському магазину з пустими прилавками, і не можемо вирішити, що ж ми купимо: чи цю протухшу курку, чи це протухшу рибу. От, і все. Так що нічого з цими виборами нема що робити, я вважаю. Я особисто знаю Максима Голосного, його родину, порядні, розумні, чесні люди такі є Максим, це наша надія і майбутнє. Ну добре, якщо це ваша надія і майбутнє, я за вас радий. Моя надія і моє майбутнє це декларація незалежності Сполучених Штатів і Конституція Сполучених Штатів, яка працює по сьогодні і доказала свою працездатність. А у вас, якщо надія Максим голосний, ну сподівайтесь на нього, а потім через два роки поговоримо, як ваша надія. Що з ними сталося? Все, дякую за увагу і до наступної зустрічі.